Пісня двадцять четверта Викуп Гекторового тіла Ігри скінчились, і всі порозходились, люди ахейські, по кораблях своїх бистрих, бажаючи швидше вечері і сну зажити солодкого, тільки Ахіл свого друга згадував любого й плакав. І сон, що усіх підкоряє, не подолав його, все він на ложі своєму метався. і журно спогадував силу, могутню і мужність Патрокла, скільки удвох пережить довелось їм і лиха зазнати в битвах тяжких з ворогами і в хвилях бурхливого моря. Все це спогадував він, рясні проливаючи сльози. Лежачи то на боку, то навзнак, то ницьм раптово перевертаючись, то він з постелі своєї схопившись, берегом моря блукав у нестямі, отам і світання скоро застало його, осяваючи, й море і землю. Швидко тоді, в колісницю баских він запріг своїх коней і, прив'язавши іззаду до повоза, Гектора тіло, тричі його по землі волочив круг могили Патрокла. Потім ішов спочивати до намету, а труп залишався в поросі ниць розпростертим. Та, з жалю до славного мужа, Феб Аполлон захищав його тіло від всяких пошкоджень, навіть по смерті, егідою вкрив він. Йому золотою постать усю, щоб волочачи тіло, його не калічить. Так то над Гектором він богосвітлим у гніві глумився. З жалем богови на це дивилися вічно блаженні, і тіло те викрасти світлого, дуже просили дозорця. Всім було рішення це до вподоби. Крім гери владарки, крім Посейдона і крім ясноокої діви Афіни. Як і раніше ненависний був Іліон їм священний старець Пріам і троянський народ за вину Олександра він образив богинь, що до нього прийшли в загороду, кращою, визнавши ту. Яка згубну дала йому втіху, а як світання зоря на дванадцятий день заясніла, Феб Аполлон до безсмертних, звертаючись, так до них мовив: Немилосердні, жорстокі боги, чи не вам на пошану спалював Гектор стегна биків і козлів бездоганних. Нині ж не хочете й мертвого тіла його врятувати. Бачить його не даєте дружині, матері й сину, батьку Пріамові і людям, які б на вогні попалили тіло його і належною шаною прах вшанували. Волите завжди зловмисному випомагати Ахілу. Мужеві, що справедливості в серці, і щирого в грудях, розуму в нього немає, він схожий на дикого лева, що лиш на поклик могутньої сили й зухвалого духу напади чинить на людські стада, щоб поживу здобути. Так же утратив Ахіл милосердя, та навіть і сором той, що і користі людям, і шкоди приносить багато. Часом буває, що серцю близького втрачає людина, любого сина свого чи єдиноутробного брата, все ж, наридавшись у достель, втамовує врешті скорботу, серцем бо надто терплячим мойри людей наділили. Цей же з грудей богосвітлого Гектора подих віднявши Кіньми навколо могили волочить убитого тіло, Друга свого, та ні слави, ні користі тим не здобуде. Гнівний лиш осуд людський, хоч себе він і доблестю вславив. В несамовитій злові оскверняє він прах безчутєвий. В відповідь гнівно гера промовила білорамен. Може, так і було б, як ти слушно сказав, срібнолукий. В разі б Ахіла однаково й Гектора ви шанували. Гектор бо смертний, з жіночих грудей молоком годувався, син же богині Ахіл, сама я Фетіду зростила і згодувала, і заміж її віддала за пелея, мужа, якого серцем безсмертні боги полюбили. Всі ви, богове, були на весіллі. І сам ти на учті був із формінгою, друже, негідних, як завжди, підступний. Відповідаючи, мовив до неї зевс хмаровладний. Геро, на вічних богів ти розсердилась зовсім даремно. Шана обом, не однакова, буде, але ж бо і гектор. Був серед смертних синів Іліона богам найлюбіший, теж і мені пам'ятав увесь час про дари, мені любі і не лишавсь мій ніколи вівтар без жертовної учти, без узливані, без диму, що ними шанують нас люди. Про викрадання не думаймо. Гектора мужнього тіло. Взяти не випаде, потайки нам від Ахіла, якого мати і днями, й ночами пильнує його невідлучно, Кайно з богів хто небудь покличе до мене Фетіду. Дам їй пораду розумну, щоб серце Ахіла схилило взяти дари від Пріама і Гектора тіло віддати. Мовив він так. Із верховин знялась вихоронога і ріда, і посередині прямо між самом та імбром скелястим в чорній кинулась хвилі, аж моря глибінь застогнала, миттю в безодню поринула, наче грузило свинцеве, що до розложистих рогів вола польового припнуте тягне донизу гачок на загибель зажерливим рибам, там, у глибокій печері, застала Фетіду, навколо німфи її оточили морські, рясні, проливала сльози над долею сина, вона бездоганного, мав бо в Трої родючій загинути він од вітчизни далеко. Близько прийшовши, промовила так бистронога Іріда, Встань бо, Фетідо, Зевс тебе кличе незмінно премудрий, у відповідь мовила їй сріблонога богиня Фетіда, що мені має безсмертних владар наказати? Соромлюсь з горем моїм невимовним на зборах богів я з'явитись, все ж я йду, немарне те слово, яке він промовить. Мовивши так, одягла покривало в богинях присвітла чорно сталеве одіння темнішого вже й не буває, і подалася у путь. Бистронога, як вітер і ріда, ішла попереду, і морська Розступалася хлань перед ними. Вийшли на берег вони і в небо високе майнули широколунного Зевса, Побачили там серед кола зібраних разом блаженних богів одвічно живущих, встала Афіна, і при Зевсу батькові сіла Фетіда, Гера, богиню вітаючи, тут золотий, подала їй келих іскристим питвом, і випивши та повернула. Батько богів і людей. До неї почав говорити. От на Олімп ти прийшла хоч зажурена дуже Фетідо, смуток у тебе в душі невимовний, і сам я це знаю, та скажу тобі щиро, навіщо тебе я покликав? Дев'ять вже днів між безсмертних триває страшна суперечка. Гектором вбитим, спричинена його родоборцем Ахілом, тіло те викрасти, світлого всі вони просять дозорця. Я ж бо славу і тут Ахілові хочу віддати, щоб і надалі твою любов зберегти і повагу. В військо йди і свому синові волю мою перекажеш. Гнівні на нього скажи всі боги, і найбільше з безсмертних, сам я розгніваний тим, що, шаліючи серцем, тримає Гектора він, не пускаючи від кораблів крутобоких. Якщо боїться мене, хай Гектора тіла поверне. Сам до Пріама, великого серцем і ріду пошлю я, Викуп за сина нехай до човнів принесе Ахейських. хай подарунки Ахілові дасть, щоб його вдовольнити. Мовив він так не противилась тут сріблонога Фетіда. Кинулась швидко на землю вона із висот олімпійських і у синівський намет увійшла Там у тузі скорботній сина застала свого. А навкруг клопотались ретельно товариші його любі, готуючи спішно сніданок. І барана густорунного різали вже у наметі, мати поважно сиділа біля свого рідного сина, гладила ніжно рукою і, озвавшись йому, говорила Люба дитино, навіщо й досі в журбі та печалі? Краєш ти серце собі, забуваючи навіть про їжу й ложе своє, чи не краще б тобі із жоною в любовних ласках з'єднатись? Недовго бо в мене ти житимеш, зовсім близько стоїть уже смерть і доля твоя нездоланна. Слухай же швидше мене, я до тебе із вістю одзевса. Гнівні на тебе він мовить боги, а найбільше з безсмертних сам він розгніваний тим, що, шаліючи серцем, тримаєш Гектора, ти, не пускаючи від кораблів крутобоких. Отже, віддай його тіло, прийнявши за мертвого викуп. Відповідаючи, мовив до неї Ахіл прутконогий. Хай так і буде. Хто з викупом? Прийде той мертвого візьме, раз уже сам олімпієць рішуче того вимагає. Стоячи під кораблями, ахейськими мати із сином, довго крилатиме так, одне з одним мінялись словами, Зевс же тим часом і ріду послав до священної Трої. Швидше Ірідо, лети. Поспіши від осель олімпійських до Іліона, великому духом Прямові, скажеш Викуп за сина, нехай до човнів принесе вінахейських, хай подарунки Ахілові дасть, щоб його вдовольнили. Тільки один хай іде, щоб ніхто із троян не йшов з ним, хай лише окличника візьме з собою, старішого віком, правити мулами в повозі. Міцно коліснім і втрою тіло мерця привести, що Ахіл його вбив богосвітлий. Смерті нехай не боїться, і страхом душі не тривожить. у путі йому світлий і тими дозорець, він проведе його скрізь і виведе аж до Ахіла, а допровадить його до намету Ахіла, то смерті той не завдасть йому іншим. Пріама убить не дозволить, бо небезумний Ахил, небезсовісний, небезрозсудний, Зглянеться він і того, хто ревно благав, пожаліє. Мовив він так, і ріда, як вихор із вістю помчала, в дім до пряма ввійшла вона і плач там застала й ридання, діти сиділи в журбі. Серед двору круг батька старого, слізьми свою окропляючи, одіж, а батько між ними, в плащ свій закутавшись щільно, лежав і густо покрита, дужа потилиця й вся була голова у старого. Пилом, що в бруді валяючись, сам назбирав він на себе, плакали й доньки його. Із невістками разом у домі І поминали хоробрих бійців багатьох, що руками дужих аргеїв повбивані душі свої загубили. Перед Пріамом спинившись, провісниця Зевсова стиха заговорила і раптом обняв йому трепет коліна. Серцем дерзай, дарданіде, Пріаме, Нічого не бійся, я не з лихою вістю приходжу до тебе сьогодні. Добру пораду несу я великого вісниця, Зевса Він іздаля тобою піклується і серцем жаліє. Каже, кроніт Богосвітлого Гектора викупить тіло, давши Ахілові гойні дари, щоб його вдовольнити. Іди лиш один. Щоб ніхто із троян не йшов за тобою. Візьмеш окличника тільки з собою, старішого віком, править хай мулами в повозі, міцноколіснім, і втрою тіло мерця привезе, що Ахіл його вбив богосвітлий. Смерті не треба боятись, і страхом тривожити душу, провідником у путі тобі. Світлий і тиме дозорець, він проведе тебе скрізь і виведе аж до Ахіла, а допровадить тебе до намету Ахіла, то смерті, той не завдасть тобі, і іншим убити тебе не дозволить. Бо небезумний Ахіл, небезсовісний, небезрозсудний, зглянеться він і того, хто ревно благав. Пожаліє. Мовивши так, відлетіла від сіль бистронога Іріда, він же синам з своїм мулів звелів запрягати у повіз міцноколісний, ще й кузова зверху над ним приладнати, сам же униз, у комору, зійшов із високим склепінням. З кедра пахучого зроблену і скарбу всілякого повну, тут він гекубу покликав дружину свою і промовив. Люба приходила вісниця Зевсова щойно з Олімпу. Викуп за сина велить до човнів принести вінахейських, та подарунки Ахілові дать, щоб його вдовольнити. Та по правді скажи мені, як тобі все це здається, страшно, бо й сила моя, і дух мій мене поривають йти до човнів, де стоять своїм станом широким ахей. Мовив він так, а дружина, вмиваючи слізьми, сказала Горенько, де бо твій розум, що ним ти славен був досі, серед чужинців. І Люду того, над яким владарюєш. Як же наблизитись до кораблів ти наважився хейських сам перед очі того, хто стільки синів твоїх славних зброї позбавив? Мабуть, і серце у тебе залізне. Дійдеш до нього, і на власні лиш очі тебе він побачить, не пожаліє тебе, віроломний цей муж кровожерний. Не посоромиться, краще поплачмо від сина далеко в наших покоях, таку від народження доля могутня Випріла нитку йому, що, коли я його породила, бути від рідних далеко, поживою псам бистроногим біля жорстокого мужа, коли б я у нього печінку. Вирвати і з'їсти могла, тоді б не лишився без безвідомсти, син мій, не як боягуз поліг у бою він з витяжнім, а захищавши троян і троянських жінок повногрудих від ворогів, він ні страху не знав, ні про втечу не думав. Відповідаючи, мовив їй старець Прям боговидий. Ні проти волі мене не затримуй. Не будь в моїм домі птахом зловісним мене переумити не сподівайся. Бо якби хтось мені мовив таке із людей, земнородних, хтось з віщунів, ворожбитів, жерців, що на жертвах віщують, лжею назвали б ми це і од нього б ще більш одвернулись. Нині ж побачивши сам і почувши безсмертного Бога, іду, бо слово його не даремне, якщо ж і судилось нині умерти мені при ахейських човнах міднозбройних, хай так і буде, хай вб'є мене зразу ж, Ахіл безпощадно, тільки б обнять мені сина і жадобу ридань вдовольнити. Мовивши так, Одчинив він на скринях оздоблені віка, вийняв ізвідти дванадцять одінь надзвичайно красивих, простих дванадцять плащів, і ліжників, стільки ж барвистих, стільки ж ясних покривал, і до того ще стільки ж хітонів, щирого золота зважив, і виніс він десять талантів. Двоє блискучих триногів, і гарних котлів аж чотири. Келих ще виніс коштовність чудову, коли у Фракії був він послом йому подаровану, не поскупився старець і не залишив її дома, так прагнув душею викупить любого сина. Троян, що до нього зібрались, вигнав усіх. Сперед сінка і лавливими ганив словами, гетьте від мене, погані негідники. Вам ще не досить вдома плачу, що сюди ви прийшли ще й мені досаждати. Мало того вам, що Зевс покарав мене горем, забравши кращого сина мого, на собі це зазнаєте скоро. Легше тепер набагато гинути вам Одахеїв. Після того, як загинув мій син, що ж до мене, то краще, аніж на власні я очі, в руїнах побачу розбите місто своє, хай раніше зійду я в оселю Аїда. Мовив він так і берлом їх став розганять, всі розбіглись від роз'ярілого старця, а той і синів своїх лаяв. Славного Дія і паріса, і ясного, як Бог, Агатона, памана та антіфона, й політа, співця голосного, та Диїфоба, і із ними Гелена, і ще й гіппотея, всіх дев'ятьох закликав і наказував їм сливочолий. Швидше, негідники, діти мої безсоромні, вже краще б ви біля бистрих човнів. Полягли всі, а гектор застався. О, я нещасний, навіщо найкращих синів породив я в трої розлогій, а нині нікого мені не лишилось. Богоподібний був местор у мене, троїлко неборний. Гектор, що був, наче бог серед люду земного, й здавався сином несмертного мужа, а паростю вічного бога. Занапастив їх арей, та ці ось нікчеми лишились, ці брехуни й танцюристи, лише в хороводах найкращі, кіз і ягняток розкрадачі з людських отар і попасищ. Довго ви будете повіз мені споряджати в дорогу? Швидше усе накладайте, бо час уже нам вирушати. Мовив він так, вони тоді. Батьковим злякані криком, вивезли міцноколісний новісінький повіс для мулів, гарного виробу й кузов на ньому, як слід, закріпили. Букове потім з кілка ярмо відчепили для мулів, з чопом міцним посередині й парою кілиць для віжок, винесли й ремінь для запрягу, ліктів у дев'ять завдовжки, далі. Над гладко обтесаним дишлем ярмо приладнали з самого переду і через занозу кільце пропустивши, ременем тричі той чоп обмотали навколо, й нарешті, дишель також обв'язавши, під ремінь кінець підігнули. Із гладкостінної кліті, принісши, складали на повіс цінні дарунки за голову. Гектора викуп достойний, звиклих до запрягу мулів, впрягли вони міцно копитих, Вдар дар од місян колись їх одержав Пріам староденний. Коней Пріамові тут підвели під ярмо, що для себе з гладко обтесаних ясел він сам годував власноручно, поки впрягали їх в повіз, у домі високому ждали. Старець прям і окличник, поринувши в думи глибокі. Близько Гекуба до них підійшла із засмученим серцем. Келих з солодким вином тримала вона у правиці, щоб узливання вчинивши в дорогу, вони подалися, стала вона перед кіньми, назвала пряма і сказала на, і Зевсові батьку, Вчини узливання й молися, щоб від ворожих людей повернутись додому, якщо ти прагнеш до їх кораблів, хоч я зовсім того не бажаю. Ще помолись чорнохмарному Зевсові, що поглядає з іди вершин на широкі Троянського краю простори, щоб бистролетного птаха праворуч послав тобі з неба. Віщого птаха, який і самому йому найлюбіший і найсильніший з птахів, щоб на власні, побачивши очі, впевнено ти прямував на човни безстрокінних Данаїв. А не пошле тобі вісника, широколунний кроніон. Я не наважуся радить тобі відсіляй з дарами йти до аргейських човнів, хоч і дуже того ти хотів би. Відповідаючи, мовив до неї прям боговидий, не відмовляюся, жінко, послухати доброї ради. Руки здіймати до Зевса корисно, щоб зглянувсь на нас він. Мовивши так, звелів тоді ключниці старець поважний, чисто злити на руки води йому, глеки з водою і таз мідяний для вмивання. Внесла йому жінка служебна. Руки, умивши свої, він келих прийняв від дружини, встав серед двору, вчинив узливання і щиро молився, очі до неба піднісши, і голосно так промовляв він. «Зевсе наш батьку, володарю, іди, преславний, великий. Дай, щоб ласкаво прийняв мене, славний Ахіл, з милосердям, ще й безстролетного птаха, праворуч, пошли мені з неба. Віщого птаха, який і самому тобі найлюбіший, і найсильніший з птахів, щоб на власні, побачивши очі, впевнено я прямував на човни безстрокінних данаїв. Так він молився громовержцю. І вчув його зевс велемудрий, і надіслав він орла Найпевнішого віщого птаха, Темнопір'ястого звірів ловця, що беркутом зветься. Наче у високоверхих покоях багатого мужа, двері з міцними запорами, саме такими завбільшки крила обидва були. У орла над містом праворуч він пролетів, цю ознаку, побачивши, вельми зраділи люди троянські, серця їм у грудях усім звеселились, став, поспішаючи, старець, прям на свою колісницю і коней мерщій із подвір'я погнав повз повзлунки перед сінок. Мули тягли, ваговитий, повіз чотириколісний, ними тямущий ідей керував, а позаду їх бігли коні, що їх батогом підганяючи, їхав поспішно ними по місту, прям, проводжать його вийшли всі близькі, в смутку великому, начебто їхав він смерті назустріч. А як, спустившись із міста, Дісталися вже на рівнину, до Іліона назад і синове й зяті його разом всі повернулись, самі ж бо від широколунного Зевса не заховались на полі. Побачив він, зглянувсь на старця і до Гермеса до любого, сина свого тоді мовив Любо Гермесе, Тобі, і наймиліше із смертними бути, в приязні й поміч в біді подавати, кому забажаєш, Іди ж, і пряма проводь до ахейських човнів глибодонних, так, щоб ніхто із Данаїв не бачив його й не помітив, поки щасливо не дійде він аж до намету пеліда. Мовив він так і послухав. Тих слів його світлий дозорець, тої ж хвилини до ніг золоті підв'язав він підошви, й нетлінні, що всюди із подивом вітру найлегшим, і по воді й по безкраїх просторах землі його носять. Жезл захопив, що, як схоче, ним сонну на очі дрімоту людям наводить, заснулого ж, може так само збудити. Взявши той жезл, могутній помчав із ним світлий дозорець, вмить долетів до рівнини Троянської водгелеспонту й біг суходолами постать, прибравши вождевого сина з першим пушком на щоках у розквіті років найкращих. Ті ж два тим часом минули вже Іла велику могилу. І мулів та коней своїх зупинили, щоб їх напоїти з річки. Вже тіні вечірні на землю лягали навколо. Раптом Гермеса, побачивши перед собою окличник, зразу помітив його і так допряма промовив: Глянь, Дарданіде, уважніш. Нам діяти треба обачно. Мужа, я бачу, боюсь. Чи не ждать нам від нього напасті, швидше тікаймо на конях, а ні. До колін припадімо і ревно благаймо його, щоб мав він до нас милосердя. Мовив він так і жахнувся старий, аж серце завмерло, і стало волосся сторчма на згорбленім тілі старечим. Весь він закляк, підійшовши. До нього гермес доброчинець, старця за руки узяв і розпитувати став, і промовив Батьку, куди це ти коней і мулів своїх поганяєш в ніч божественну оцю, коли смертні усі спочивають? Ти не боїшся ахеїв, що зовсім від ціль недалеко, дихають сили лихої й ворожої злови диханням. А як побачив би хто, як умлі бистролетної ночі стільки скарбів ти везеш, б відчув ти тоді своїм серцем, не молодий, бо ти й сам, ще й старий, хто тебе супроводить? Як оборонитесь ви, коли хтось нападе на вас перший? Я ж не вченю тобі жодного лиха і навіть од інших оборонятиму. Схожий на рідного ти мого батька. Відповідь мовив йому староденний Пріам Боговидний, все так направду і є, як кажеш ти, люба дитино, та із богів свою руку простер уже хтось наді мною, давши такого, як ти, супутника, встріти в дорозі, доброзичливого, гарного. І зростом своїм і навроду, мудрого розумом, видно, в щасливих батьків ти родився. Відповідь мовив на це про бодар йому світлий дозорець, так справедливо усе й доладу ти, старче, говориш. Ти мені, от що скажи, та розказуй одверто і щиро, чи виправляєш кудись. До чужинних людей ти численні, цінні скарби свої, щоб зберегти їх для тебе, напевне, Чи залишити готові усі іліон висвященний, страхом охоплені, Найсміливіший у війську загинув, син твій, нічим же не гірший в бою він завоїв ахейських. відповідь мовив йому. Староденний прям Боговидий, Хто ж бо ти сам, мій найкращий? В яких ти батьків народився? Як же ти гарно про сина мого безталанного мовивш? Відповідь мовив на це проводар йому світлий дозорець. Хочеш ти видно, про Гектора старче мене розпитати, часто в боях. Де слави мужі набувають на власні очі я бачив його, навіть в день той, коли, одігнавши до кораблів, побивав Аргеїв він гострою міддю. Стоячи здалеку, ми дивувалися, битися з вами, забороняв нам Ахіл, що на сина Атрея був гнівний. Сам я, товариш його, на однім кораблі з ним прибулий. Із Мірмідонян я родом, мій батько славетний Поліктор, муж він заможній, роками такий же, як ти староденний. Шестеро дома лишилось синів його, я ж оце сьомий. Випав мені жеребок, а сюди проводжати. Від кораблів оце я. Прийшов на рівнину, світанням мають із боєм на місто іти бистроокі Ахеї. Вже не докучило тут їм без діла сидіти й не можуть стримати їх поривання до бою державці ахейські. В відповідь мовив йому староденний Пріам боговидий: якщо ти справді товариш, Ахіла, сина Пелея, то я благаю тебе. Розкажи мені щиро всю правду, чи біля бистрих човнів лежить іще син мій, чи кинув псам на поталу ахіл його, геть на шматки порубавши. відповідь мовив на це проводар йому світлий дозорець старче, ні пси, ані хижі птахи його ще не терзали. Він у наметі Ахіловім перед човном його бистрим все ще лежить. Дванадцять минуло вже днів, але й досі тіло його не гниє, не їдять його трупа жадливо черви, що воїв тіла полеглих в бою пожирають. Правда, щодня ледве рання засяє зорявого світла, труп він волочить нещадно круг гробу коханого друга, але йому це не шкодить. Ти б, глянувши, й сам здивувався він, як росою омитий, лежить ні краплиночки крові, ані пляминки на ньому, всі загоїлись рани, що завдали йому гострі. Міді численні удари, так то піклуються сином твоїм безпечальні богове, навіть і мертвим, мабуть, усім серцем вони його люблять. Мовив він так, і старець зрадів і до нього промовив О, як то добре, дитино, приносити жертви належні вічним богам, тож і син мій. Коли ще був він у мене, не забував у господі богів, що живуть на Олімпі, тим то вони і по смертному часі його спогадали. Ти ж у дарунок прийми від мене цей келих чудовий. Стань біля мене і під захистом вічних богів олімпійських, сам проведи до намету славетного сина Пелея. В відповідь мовив на це. Проводар йому світлий дозорець, Юного старча, мене спокушаєш, та марно схиляєш, поза Ахілом коштовні дарунки від тебе прийняти, цілим бо серцем своїм і соромлюся я, і боюся в чимсь обмануть його, щоб не зазнать за це лиха пізніше. А проважать тебе я. Хоч до славного Аргоса радий охоронять на швидких кораблях і шляхах сухопутних. Хто б на такого не зважив супуться й напав би на тебе. Мовив словаці Гермес доброчинець і скочив на повіз, в руки могутні мерщій ухопив батогавін і віжки і надихнув. Незвичайної пруткості коням і мулам швидко домчали до валу навкруг кораблів і рову де перед тим вартові готували ахеєм вечерю, сон насторожу пролив Проводар тоді світлий дозорець, всіх він приспав, і, відсунувши засуви й браму, розкривши старця Пріама завів і його колісницю з дарами. От, до високого врешті, вони добулися намету, сина Пелея, його мірмідонці йому збудували. В лісі ялин нарубавши, а зверху поклали покрівлю і з очерету пухнастого в луках його не збиравши, опорядили вождеві й подвір'я навколо намету, тином обвівши густим, замикалася брама єдиним. Засувом, теж Ялиновим, важеним таким, що ахейських троє мужів засувала, його й відмикала ще троє інших мужів, Ахів же і сам його міг засувати. Браму оцю відчинив перед старцем Гермес доброчинець славні дарунки завіз прутконогому сину Пелея і з колісниці на землю зійшов. І до старця промовив, старче мій, Бог я безсмертний, Гермес, я до тебе з Олімпу посланий, батько звелів мені бути твоїм провожатим та вже й вертатися час. Потрапляти на очі Ахілу я б не хотів безсмертному Богові все ж непристойно перед всіма так одверто. У смертних приймати гостину, Ти ж до намету війди, і коліна обнявши пеліда, батька ім'ям пишнокосої матері й любого сина, щиро благай його, поки дух йому в грудях зворушиш. Мовивши так, гермес до Олімпу високого швидко злинув на землю тоді. Прям з колісниці зіскочив і, візника, залишивши ідея на місці, Щоб бистрих коней і мулів стеріг, подався їздець староденний прямо додому, де Зевсові любий Ахіл мав оселю. Там він застав його й друзів, що оддель сиділи, лиш двоє автомедонт благородний. І алким Ареєва парость услугували йому. Вечеряти щойно скінчив він, їжі спожив і пиття. Перед ним іще стіл залишався, в дім непомітно війшов великий прям І, схилившись, став обнімати коліна, Ахілові, ще й цілувати руки страшні, що в нього. Численних синів повбивали. Так, наче муж, що в рідному краї убивши людину, на чужину утікає в нестямі і, раптом зайшовши в дім до мужа багатого, подив усіх викликає, так здивувався Ахіл боговидого старця, впізнавши, враз здивувались і інші. І одні позирнули на одних, тільки Пріам, озвавшись, промовив до нього з благанням Батька свого спогадай до богів подібний Ахілле, так же, як я, стоїть він на старості скорбнім порозі. Може, в цю саму хвилину сусіди йому учиняють утиски й нікому ту небезпеку й біду відвернути. Все ж він, принаймні почувши про те, що живий ти і цілий серцем радіє своїм і щоденно плекає надію любого бачити сина, коли Він повернеться з Трої. Я ж нещасний без краю, найкращих синів породив я в Трої розлоги, а нині, нікого мені не лишилось, аж п'ятдесят їх у мене було до приходу ахеїв. З них дев'ятнадцять Лона були однієї дружини, решту інші жінки у моїх породили покоях, та багатьом із них лютий Арей вже знесили в коліна. Хто ж був єдиний у мене, що й трою й самих захищав нас, той в обороні вітчизни недавно тобою убитий. Гектор. Тож задля нього і до цих кораблів яхейських нині з благанням прийшов і викуп приніс незліченний. Бійся, Ахілле богів, і зглянься ласкаво на мене, батька свого спогадавши, бо жалю ще більше я гідний, тебе терплючого інший, ніхто не зазнав, земнородний. Руку бивці синів своїх, я доторкаюсь губами. Мовив це і пам'ять про батька збудив і викликав сльози, взявши за руку лагідно, все ж отхилив той старого. Так спогадавши обидва, той Гектора муже звитяжця. Плакав невтішно до ніг Ахілових тужно припавши, сам же Ахіл свого батька оплакував, ще й за патроклом тяжко журився, і стогін їх сумно лунав по покоях. А після того, як слізьми наситився Ахіл богосвітлий, з серця ж його і грудей одлягло скорботне бажання. З крісла він швидко підвівся і за руку підводить старого, сиве чоло, пожалівши й на бороду зглянувшись сиву і, промовляючи, словом, до нього звернувся крилатим. О, бідолашний. Багато печалі душею зазнав ти. Як же наблизитись до кораблів ти наважився хейських? Сам... Перед очі того, хто стільки синів твоїх славних зброї позбавив, мабуть, і серце у тебе залізне, та заспокойся і в крісло, сідай. Хоч як боляче нам, глибоко в серці сховаймо свою ми журбу скорботу, не допоможуть нічого найревніші сльози й ридання. Долю таку вже богове нам смертним напряли нещасним, жити весь вік у журбі, самі лиш вони безпечальні, глиняні глеки подвійні, у зевса стоять при порозі, повні дарів, нещастя в одному, а в другому блага, той, кому їх у суміші зевс подає громовладний, Інколи горя, а інколи й радості має зазнати. Той же, кому тільки лихо пошле здобуває ганьбу лиш, голод нужденний скрізь гонить його по землі богосвітлій, от і блукає він скрізь і в богів, і в людей у зневазі. Так і пелеє боги, дарами, блискучими зроду обдарували. Поміж людей він усіх виділявся щастям, багатством, ще й був владарем у мужів мірмідонських, смертний, дружиною мав от богів він богиню безсмертну. Та недолю й йому приділили богове, не мав він в домі своєму дітей, владущого роду нащадків. Сину Пелея один лише коротковічний. Я й нині, старості не доглядаю його і од вітчизни далеко в Трої сиджу і тобі, і дітям твоїм лиш на горе. Чули ми, старче, раніше, колись і ти був щасливий, скільки обмежує Лесбос, оселя Макарова з моря, з півночі ж гори фрігійські та хланьгеле спонту безкрає, скрізь. Визначався ти, старче, як кажуть, синами й багатством, та як наслали на тебе це, лихо богове небесні, вічно під містом твоїм лиш Січі та людоубивства, мусиш терпіти, журби, не тримай безнастанної в серці, не допоможе нічого печаль за сином убитим, не воскресиш його тільки ще більшого горя. Зазнаєш. відповідь мовив йому староденний прям боговидний. Ні, я не сяду годованцю, зевсю, допоки мій Гектор десь у наметі лежить непохований. Дай його швидше, хай я на власні очі побачу, а сам ти від мене викуп багатий прийми, що привіз я. Нехай він на радість буде тобі, щоб вернувся ти до рідного краю щасливо, ти бодав жити мені і сонячне бачити світло. Глянув на нього з-під лоба і мовив Ахіл прутконогий. Не досаджай мені, старче, бо вирішив серцем і сам я Гектора тіло вернути, від зевса. Приходила звістю мати до мене моя від морського народжена старця. Знаю бо й те, я пряме, чого не сховаєш від мене, хтось із богів тебе до кораблів супроводив ахейських. З смертних ніхто б не насмілився, навіть юнак нерозважний, встан наш вступити, ні від сторожі б не міг він сховатись. Ані так легко затвори на брамах відсунути наших, тож не хвилюй уже більше моє ти печалями серце, щоб у наметі цім, старче, хоч ти і з благанням приходиш, я не відмовив тобі і з собю волю порушив. Мовив він так і, злякавшись, послухав старий тої мови. Син же пелею, як лев, за двері з намету подався, та не один, за ним поспішили соратників двоє, Автомедонт благородний і Алкім, що їх, поміж друзів, більше від інших ахіл шанував по патроклів битім. Випрягли коней і мулів вони від ярма одв'язавши, і до намету. З окличником старця Пріама війшовши, в крісло його посадили і з міцноколісного воза викуп за голову Гектора зносити стали безцінний. Два лиш плащі залишили вони і хітон добротканний, щоб, загорнувши в них тіло додому його виряджати. Сам же покликав служниць помити його й намастити, тільки десь далі поклавши, щоб сина прям не побачив. Міг бо не стримати гніву, старий у засмученім серці, сина побачивши, сам же, Ахіл, умить спалахнувши, зопалу вбить його міг би й порушити зевсову волю, тіло помили служниці. І маслом його намастивши, в чистий вгорнули хітон, і плащем його зверху накрили. Потім Ахіл підняв його сам і, на мари поклавши, з товаришами поставив на добре гембльованім возі. Заголосивши тоді до друга, взивав він і мовив О, не гнівися, патрокле, як навіть в Аїді почуєш. Що богосвітлого Гектора тіло віддав дорогому батькові я, не нікчемний він дав мені викуп за нього. Гідну й для тебе я долю, і з нього вділю, як належить. Мовив цей знов до намету вернувся ахіл богосвітлий, сів у крісло оздоблене гарно, що встав був із нього при протилежній стіні, і так. До пряма промовив. Син, твій, старче, померлий, до тебе вернувся, як вилів ти. вже він на марах лежить. На світанку його ти побачиш і повезеш, а зараз пора про вечерю згадати. Не забувала про їжу й сама пишно ні оба, що аж дванадцять дітей у неї загинуло в домі. Шестеро дочок і шість синів у квітучому віці. Стрілами тих юнаків Аполлон повбивав слібнолукий, в гніві на матірні обу дівчат Артеміда мислива саме за те, що з Лето ясноликою хотіла рівнятись. Двох бо дітей породила Лето, а у неї багато, хоч їх лиш двоє було, а тих багатьох. Дев'ять днів у крові ті валялися трупи й ховати, їх не було кому, всіх обертав у каміння кроніот. Тільки десятого дня їх небесні боги поховали. Слізьми знеможена вкрай, про їжу згадала ні оба. Нині у скелях далеких, у горах безлюдних сіпілу. Де як розказують захисток, мають для себе божисті німфи, що вздовж берегів Ахилою ведуть хороводи, в камінь богами обернена там вона вічно сумує. Отже про їжу пора нам подумати мій богосвітлий старче, встигнеш і потім оплакати милого сина, втрою привізши. І там многослізний він буде для тебе. Мовив, іскочивши білу вівцю, Ахіл прутконогий, сам заколов, білували ж, як личить, і справили друзі. М'ясо усе не шматки порубали і рожнами проткнувши, смажити стали старанно і готове з рожнів познімали. Автомедонт заходився ще й хліб по столі розставляти в кошиках гарних, а м'ясо ділив сам Ахіл богосвітлий. Руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, довго Пріам Дарданід дивувався тоді і за зросту його і красі. До богів бо усім був подібний. Так же й Ахіл з Дарданіда прямо сові дивувався, спостерігавши вигляд, поважний і слухавши мову, як не втішались вони, один одного так споглядавши, Перший промовив тоді староденний прям боговидий, спати пусти мене швидше. Годовань сю щоб лігши сном утішатись солодким могли ми на ложах спокійних, ні на хвилину повік не заплющував я над очима з дня, коли духу позбувся мій син під руками твоїми. Тільки стогнав я весь час і муки терпів нещисленні. В кулєвій бруді з очаю, валяючись серед подвір'я. Тільки ось нині я їжі спожив і вином і скрометним горло своє покропив, а то зовсім не їв я нічого. Так він сказав. Ахіл тоді друзям звелів і служницям ліжка стелить в сінку. Пурпурними їх подушками, викласти ще й килимами чудовими постіль заслати, і покривала вовняні Подать їм укритися зверху, вийшли із світлом ясним у руках і спокою служниці, і два для них ложа бавом старанно вони постелили. З жартом звернувся тоді до пряма а хіл ляжеш ти, старче, мій любий, знадовору, щоб часом захеїв, хтось не увійшов сюди радитись, часто до мене заходять радити раду мужі, як звичай того вимагає. Тож, як у пітьмі нічній, хто небудь тебе тут побачить, і Агамемнону зразу ж розкаже людей Вожаєві, може, напевно, затриматись видача мертвого сина, ти ж мені нині усе розкажи і повідай одверто, скільки ти днів богосвітлого Гектора маєш ховати, щоб не виходив на битву я сам і воїнів стримав. В відповідь мовив йому староденний Пріам боговидий. Якщо да синам ховать богосвітлого Гектора тіло, ласку велику цим нині ти явиш до мене, Ахіле. Замкнені ми в Іліоні, ти знаєш, а дерево треба здалеку З гір нам возить, та й трояни залякані дуже. Дев'ять би днів нам хотілось. Оплакувать Гектора в домі, і поховать на десятий та справити тризну для люду. На одинадцятий пагорб насипати зверху могильний, а на дванадцятий бій відновити, якщо вже так треба. Знову йому відповів прутконогий Ахіл богосвітлий. Хай так і буде, старче Пріаме!» Як ти того хочеш. Я припиняю війну на час, що його зажадав ти. Мовивши це правицею, руку він біля зап'ястя стиснув ласкаво, щоб острах у нього розвіяти в серці. В передпокої небавом і спати вони полягали. Старець Пріам і окличник. З думками розумними в грудях, сам же Ахіл спочивав під наметом, обладнаним добре, поруч із ним Брісеїда на ложі лягла яснолиця, інші богове безсмертя й мужі усі збройно комонні, спали безжурно всю ніч, заспокійливим сном оповиті. Лиш одного він не міг подолать доброчинця Гермеса, що обмірковував, як одвести державця Пріама від кораблів, щоб того не помітила варта при брамі. Став він над ним в головах і мовив таке йому слово не добачаєш можливих ти старче, з негод, якщо спати, Можеш, між люду ворожого, здавшись на слово Ахіла, дав ти сьогодні багато, щоб викупить мертвого сина. Та за тебе живого дадуть проте викупуй викупу, й втроє діти твої, що лишилися ззаду, коли б Агамемнон знав, що ти тут, і дізнались, про це усі інші ахеї. Так він промовив, а старець злякався як личника будить. Позапрягав негайно, гермес тоді коней і мулів і через табір погнав, та захеїв ніхто й не побачив. А як дісталися броду, вони струменистої річки, ксанту пучинного, що від безсмертного зевса родився. Кинув супутців Гермес і подавсь на верхів'я Олімпу. В шатах шафранних Еос над всією простерлась землею, коней з плачем і стогнанням вони до міста погнали, вбитого ж мули везли, Та тільки ніхто не побачив їх ні з мужів, ні з жінок. Підперезаних пишно раніше аніж Касандра на золоту афродіту подібна. Вздріла вона із твердині пергамської любого батька на колісниці міського при ньому окличника строї, мулів побачила далі і гектора тіло на марх, заголосила вона і на весь Іліон. Заволала. Швидше троянські мужі і троянки на Гектора гляньте. З радістю ви зустрічали, коли він живий повертався з битви, він завжди був радістю міста і цілого народу. Мовила так, і ніхто із жінок і мужів тоді в місті не залишився. Велика людей огорнула скорбота, в брамі вони оточили пряма, що віз його тіло. Перед всіма його люба дружина і мати шановна, косир вучи на собі до бистрих коліс, припадали, щоб хоч обнять його голову і плакав народ весь навколо. Та біля брами вони цілий день аж до заходу сонця, сльози рясні проливали б над Гектора мертвого тілом, якби не крикнув із повоза свого старий до народу. Дайте дорогу, щоб мулами міг я проїхати вдосталь, потім наплачетесь ви, як мерця привезу я додому. Мовив він так і весь перед повозом. Люд розступився, як досягли вони славного дому Пріама та мертве тіло поклали на ложе, різьбленне, навкруг посадили за водіїв голосіння, і стогоном ті і риданням спів почали похоронний, і в тузі жінки голосили. Перша плачем із них білораменна зайшлась Андромаха, голову Гектора мужу, звитяжся, обнявши руками. Рано ти, мужу, мій любий, пішов із життя і вдовою в домі мене залишаєш, тож син наш, мале ще що породили його ми бездольні, квітучого віку не досягне він, гадаю, раніш бо наш город дощенту буде зруйновано, сам бо. Загинув ти наш оборонцю, що рятував його і вірних дружин і дітей нетямущих. Скоро від ціль повезуть їх усіх в кораблях глибодонних, з ними й мене, а ти, мій синочку, або вслід за мною підеш до краю чужого, роботу робить примусово немилосердним владиком. Або тебе хтось із Ахеїв схопить за руку, і з башти жбурне на загибель жорстоку в гніві за те, що брата забив у боях йому Гектор, чи його батька, чи любого сина, бо безліч Ахеїв, Гектора, вбитих долонею, землю зубами вже гризли? Батечко твій неласкавий, до них був усічі жорстокий. Тим-то я плакую так його люди усі в Іліоні. Гекторе, горя завдав ти батькам до ридань невимовних, їх, призвівши, мені ж дав найбільш катувань ти жорстоких, не простягнув бо до мене руки ти із смертного ложа, не заповів мені слова останнього, щоб пам'ятала. Я його днями й ночами рясні проливаючи сльози. Мовила так крізь ридання, і в тузі жінки голосили. Ревно посеред жіноцтва заводила плач свій Гекуба. Гекторе, серцю моєму з моїх діточок найлюбіший. Ще й за життя був у мене ти любий богам олімпійським. Та й після смерті твоєї за тебе вони вболівають, інших у мене синів захопивши, а хіл прудконогий взяв у полон і далеко продав їх за море безплідне, десь аж на Самос, на імбр та на Лемнос туманом повитий. Тільки у тебе він душу відняв тонколезою міддю. І волочив круг могили тобою убитого в Січі друга Патрокла, хоча і не міг його ним воскресити, ти ж наче вмитий росою, так ніби ось ось заговориш в домі моєму лежиш, немов Аполлон срібнолукий, лагідно й тихо настиг тебе раптом своєю стрілою. Мовила так крізь ридання. І плач залунав безугавний. Третя з невтішних жінок завела голосіння Єлена, Гекторе, серцю моєму із діверів ти найлюбіший. Став би тепер чоловіком мені Олександр боговидий, що мене втрою привіз, хай раніше я загинула б краще. Ось і двадцятий вже рік от тієї години минає, як прибула я сюди, покинувши рідну країну, та не чула від тебе лихого чи прикрого слова, навіть як інший, хто в домі мені починав докоряти, з діверів хто, із зовиць, чи з невісток убраних ошатно, або свикруха, сам свекор був завжди як батько ласкавий. Ти зупиняв і стримував їх переконливим словом, лагідно діючи мовою, повною тихої ласки. Тим, то за тебе й за себе сумую тепер я нещасне. В цілій бо розлогій, немає у мене віднині друга, як ти, і зневагою всі позирають на мене. Мовила так крізь ридання. Зітхав увесь люд незліченний. Старець прям із такими Звернувся до присутніх словами. Дров, понавозьте, трояни, до міста і не бійтесь лихої засідки десь от Аргеїв, Ахіл мені дав обіцянку, ще коли нас відпустив від от своїх кораблів чорнобоких, нас не чіпати аж поки. Дванадцятий день не настане. Мовив він так, і у повози мулів вони із волами, позапрягали і швидко усі перед містом зібрались. Дев'ять безпочину днів вони дрова возили до міста, лиш на десятий коли заясніла зоря світлодайна. Винесли з тужним риданням одважного Гектора тіло, і, на багаття зверху, поклавши вогонь, розпалили. Ледве з досвітньої мли розоперста Еос заясніла, стали до вогнища Гектора славного сходитись люди, а як усі вже зійшлись, і громада зібралась велика. Спершу із кристим вином залили вони всюди багаття, де ще трималася сила вогню. Лише після того й кості брати його й друзі в журбі позбирали з попелу І сльози рясні, і з лиць у них бігли струмками. Кості, зібравши усі пурпуровим м'яким покривалом, їх огорнули, й тоді, в золотую поклавши їх урну, разом до ями глибокої все опустили, і до неї зверху багато каміння великого щільно наклали, й пагорб надгробний насипали. Варта ж сиділа навколо, щоб до часу не напали красивого гоління ахей. Швидко над гробок насипавши, всі розійшлися, а потім знову зійшлися і в учті усі учтували преславній, в домі прямо держався, що Зевсовим був вихованцем. Гектора так у покірника коней вони поховали. Запис здійснено на студії КНИГА в голос» у 2008 році. ТЕКСТ читав Борис ЛОБОДА.